Отже, вчора ввечері злодії проникли в квартиру відомої волонтерки і добровольця батальйону «Айдар» Марії Берлінської. Вона зараз у нас в студії, розповість, що, власне, сталося і що відомо на сьогодні. Добрий вечір. Добрий вечір. Отже, вчора, так, поки ви були на зустрічі з паном Полтораком, міністром, до вас вдома вдерлися невідомі, вкрали у вас планшет, вкрали у вас ноутбук і готівку. Що сталося за цю добу відтоді? Вчора, так, проникли, готівки було небагато, шкода за ноутом, добре, що не взяли дрони для фронту, ну, взяли планшети. Що відбулося? Приїхали поліцейські вчора за викликом, склали протокол, почались якісь розшукові дії, я сподіваюся, що... Тобто ніякої інформації про те, хто це міг бути, як це могло бути, у вас додаткової немає? Мені дивно, що не взяли дрони, тому що вони лежали, в принципі, поруч і взяли носії інформації. Тобто, хоча скидається на звичайну крадіжку, але разом з тим, можливо, шукали якусь інформацію. Я поки нічого стверджувати не можу. Власне, про інформацію. На вашому планшеті і на ноутбуку щось було, що могло би становити інтерес для не просто злодіїв? Ну, там немає актуальних даних аеророзвідки, вони зберігаються в надійному місці. Там є застарілі дані певні. Ну, робоча інформація моя по проектам зберігається, особисті певні дані. Звичайно, якась більш важлива інформація зберігається не на робочому ноутбуку. Щоб становило інтерес, такого чогось компрометуючого немає. Ну, я написала, якщо ви читали, ви читав, по мотивам. Але глядачі не читали. Там, ну, тоді до глядачів читайте, не дивіться більше телевізор, аніж читайте інтернет. Це моя така позиція. Там написано чітко в пості, що в мене немає нічого, щоб могло мене скомпрометувати як людину, як волонтера. Є якісь особисті дані, це неприємно, тому що ви повертаєтесь додому, ви бачите розкидані речі, перериту шафу, якісь перериті документи. І якщо шукали інформацію, ну, хай шукають. Нічого, що, за що б мені мало бути соромно перед моїм народом, в мене немає. Якщо це якийсь російський там слід, окей, значить, ми це побачимо найближчим часом, десь буде злита інформація на російських якихось новинних ресурсах. Ну, власне, якщо говорити про Фейсбук і про інтернет, дуже багато людей у вас на сторінці висловлювало припущення, що ця подія пов'язана з вашою діяльністю, власне, волонтерською і добровольчою, так? Ви маєте хоч якісь конкретні підстави, які дозволили би це підтвердити або спростувати? Ні, абсолютно. Це, я могла б зараз там робити якісь голослівні заяви і бити себе в груди, казати, що це точно пов'язано з професійною діяльністю. Я не маю таких підстав. Я, можна думати, тобто виглядала як звичайна крадіжка. У мене перший поверх. От, мене не було вдома доволі таки нетривалий час. От, разом з тим стверджувати, що це ніяк не пов'язано, теж не можна, тому що, ну, знову ж таки, дороговартісні дрони, вартість яких вимірюється в тисячах доларів. Чому беруть мій робочий ноутбук, а поруч не беруть старенький, якому 5,5 років, а не беруть дороговартісні дрони? Може, не знали, що це таке? Як варіант. Як варіант. Ну, разом з тим, можливо, ми можемо говорити про якісь... ну, скажімо так, давайте говорити про це тоді, коли поліція скаже своє слово. Я би дуже хотіла зараз почути версію слідства, так, щоб були опитані. Я сьогодні сама пішла, опитала консьєржок в будинку. Значить, це зйомна квартира. Голова житлового управління, жінка сказала, що кілька днів тому якісь підозрілі люди крутились навколо будинку, щось розпитували. Ну, мені цікаво дізнатись, що відбувається насправді. Разом з тим, ну, можу сказати одне, наостанок. Тобто, якщо це якийсь акт там залякування, мені абсолютно не страшно. І я думаю, що, ну, дуже смішно залякувати людей, які пройшли Майдан і війну. Гаразд. Власне, в той самий час, як я вже казав, ви були на зустрічі з міністром оборони. Про що ви говорили на тій зустрічі? Ну, зразу кажу, я не підозрюю міністра оборони.
Це такий жарт. Ну, якщо ви його конкретно провели цей час з ним, то особисто він не міг залізти до вас в квартиру. Так. Я написала теж в Фейсбуці, що один з поліцейських каже, ну, орудують часто і грузинські банди, зокрема, не тільки, але, я кажу, ви точно підозрюєте Саакашвілі? Можливо. Говорили про добровольців. Угу. І резонанс цієї історії почався з мого посту у Фейсбуці, коли Міністерство оборони подало апеляцію на суд першої інстанції, який визнав, що юридичний факт, дійсно ця людина приймала участь в бойових діях. Це взагалі не означало ніякі пільги, ніякий статус, просто визнання від держави. Вони подали апеляцію, я подивилась на цю апеляцію, вона була дуже некоректною, написала пост, він набув резонансу. Я вирішила, що, ну, зрозуміло, що після таких постів питання вирішується дуже швидко, особисто. Буквально там в лічені дні, і наступного ж дня мене міністр запросив на зустріч. Але я вирішила, що це дуже гарний привід підняти питання по всім добровольцям. Тому що є... В них проблема отримати ОБД. Ну, так. Абсолютно так. Ми сьогодні говорили і з Яною Зінкевич, це госпітальєри, і асапівці, і ДУК, і українські добровольчі, українська добровольча армія, правий сектор, і так далі. Тобто є формування, які досі, це люди, які прийшли першими, але... Визнання отримують останніми. І фактично в них досі немає цих статусів. І до чого вони залишились ви незахищеними. Договорились до того, що зараз на днях буде ще одна робоча зустріч, на якій будуть представники різних силових відомств. І буде прийматися рішення. Прозвучала позиція від Сергія Пашинського, від Степана Полторака, що буде знайдений спосіб визнати цих людей і надати їм статус. Тому що це реальні учасники бойових дій. Це не ті, скажімо так, штабні, одноденні офіцери. Часто це приїжджають прокурори, якісь судді, чиновники, які за кілька днів... Приїхали на три дні, прошвернулися по готелях і поїхали назад. Так, це таке, знаєте, своєрідне паломництво за УБД. Вони приїжджають, отримують і їдуть отримувати далі пільги і так далі. Це потрібно цим людям не для того, щоб... Вони не за УБД воюють, насправді, і воювали. Взагалі, в 2014 році не було такого поняття, коли пішла добровольча хвиля. Але це захист певний, соціальний для цих людей, для їхніх родин, для їхніх дітей у випадку, якщо щось трапиться, для їхнього здоров'я. А чому Міністерство оборони не хоче надавати цим людям учасника бойових дій? Ну, в чому проблема то, власне? Ну, почнемо з того, що це не всі люди, які підпадають під компетенцію Міністерства. Тому що міністерство може видавати тим, які були в складі збройних сил. Але є ще там Міністерство внутрішніх справ, так? І є от ці добровольці, які, наприклад, ніде їх немає. Вони між відомствами. Угу. І є, наскільки я тепер з'ясувала ситуацію, спільно з юридичною сотнею ми мали зустріч з Лесією Василенко. Є просто проблема в законодавстві. Тобто, ці люди ніяк не прописані. І якщо їм зараз почнуть видавати, так, то це буде незаконно. Себто потрібно знаходити можливість міняти законодавство, міняти нормативні акти. Щоб були підстави надавати. Щоб були підстави, так. А от ви сказали, що ви хочете отримати статус учасника бойових дій не задля якихось пільг і не задля преференцій. А для чого тут? Я цього не говорила. Я подавала в суд своїм адвокатом не для того, щоб визнали юридичний факт. І суд визнав цей юридичний факт, тому що прийшли мої побратими, посестри підтвердили. А вже коли міністерство подало апеляцію, тоді піднялася історія про те, що потрібно видати учасника бойових дій і так далі. Для чого мені особисто цей статус? Так само, як для інших добровольців. Хоча, в принципі, я його не планувала. Для того, щоб в випадку моєї загибелі чи проблем зі здоров'ям, я не піду завтра там швидко отримувати якісь там земельні ділянки під Києвом. Але я точно знаю, що якщо будуть якісь дороговартісні операції, мені б хотілося, щоб за це платили не мої батьки, а пенсіонери. Чи не скидалися мої друзі на приватівські карти, щоб держава хоча б застрахувала мене по здоров'ю. Хоча, ну, насправді це має діяти для всього суспільства. Це зрозуміло. Просто я от хочу конкретно в вашому випадку, тому що ви, ну, буквально декілька хвилин тому сказали, що вас не цікавлять пільги і преференції, потім ви сказали, що ви такого не казали. То давайте я все-таки розберемося, та, розкладемо. Давайте. Там. Угу. Кажіть. Ну, я ж кажу, тобто історія почалася з того, що мені потрібно було визнання юридичного факту. Просто, що держава визнала, дійсно, ця людина три роки захищала Україну. Але коли піднявся резонанс після цієї історії і після зустрічі з міністром, мені буквально там дуже швидко
командування сухопутних військ подзвонили і сказали, ми провели комісію, готові вам видати, надати вам посвідчення і статус учасника бойових дій. Ну, кожен доброволець не може зустрітися з міністром. В тому то й справа, розумієте? Тут потрібно розуміти, що потрібно використати зараз в правильному руслі цю тему, цей резонанс. Тому що я розумію, що я публічна людина. Я написала пост, і мене запросили. На нього звернули увагу. І на нього звернули увагу. Але я уявляю, скільки таких апеляцій і відмов добровольцям йде від Міністерства оборони, від Міністерства внутрішніх справ і так далі. Люди не можуть роками нічого добитися. Я хочу зараз максимально ефективно використати ситуацію, посадити людей, які мають приймати ці рішення в силовому секторі, щоб вони сіли і ми вирішили спільно, що потрібно зробити, які зміни для того, щоб ці люди, які насправді найбільше заслуговують на цей статус, були визнані державою. Це один напрямок вашої діяльності. Інший напрямок важливий, ну, принаймні, який можна простежити, це боротьба фактично за визнання рівноправ'я жінок в українській армії, чи то в ЗСУ, чи то в добровольчих батальйонах. Як там справи у вас просуваються? Ну, почалося все з проєкту «Невидимий батальйон». Я почала його у 2015 році. Спершу це був фотопроєкт і соціологічне дослідження. Чому невидимий, щоб зробити цих жінок видимими? Основна ідея була полягала в тому, що в нас радянська армія з такими дуже совковими стандартами. І в армії всі поділяються на людей і жінок. А насправді під час війни дуже багато жінок добровільно прийшли і були на різних позиціях. Снайперки, гранатометниці, мінометниці, парамедики, медики і так далі. Не було законодавчої можливості, вони їх всіх оформлювали кухарками, швачками і так далі. Жінки не могли займати бойові посади. Завдяки проєкту в 2016 році і такому суспільному тиску, резонансу, було розширено цей перелік посад на 63 позиції. Проте дві третини позицій залишаються закритими. Тому зараз знятий ще фільм «Невидимий батальйон». Це така перша повнометражна велика історія, шість історій жінок на війні. Я так розумію, ви там і продюсером, і режисером були? Ні, я була в цьому фільмі лише продюсером та автором ідеї. Я запросила трьох режисерок. Це Іра Цілик, Світлана Ліщинська, Аліна Горлова, які зняли кожна дві історії про жінок. Чому я сказав режисером? Ви в інтернеті фігуруєте як продюсер і директор. Я подумав, що це поганий переклад просто з англійської. Скоріше, директор означає режисер. Це не директор, я просто авторка цієї ідеї. І цей фільм ще важливий для чого? Тобто, передусім, це для того, щоб остаточно зруйнувати цю стіну для жінок в армії. Тому що нам важливо в 21 столітті, як в дронах, якими я займаюся, так і в питаннях рівних можливостей в секторі безпеки і оборони, зруйнувати цю стіну. Найкращі армії світу комплектуються за принципом професіоналізму. Неважлива стать, і неважливий там якийсь, не знаю, колір піджака. Важливо, чи людина може виконувати ці дії, чи ні. Важливо воювати технологічно, компетентно. І ми знаємо, що в армії штатів, наприклад, всі позиції відкриті, тому що є прозоре, абсолютно прозорий відбір і прозорий конкурс. Тут має відбуватися точно так само. Тобто ми маємо з армією ворожою воювати не за їхніми стандартами радянськими, а за сучасними, натівськими. І друга історія – це інформаційна війна. Я хочу цим фільмом, і вся команда нашого проєкту нагадує, що триває війна, про яку вже весь світ забув. Тому що увага переключилась то на Венесуелу, то на Сирію, то ще на щось. Що наші люди гинуть кожен день. Що наші жінки калічаться і теж гинуть. І ці жінки розповідають. В фільму є англійські субтитри, ми зараз його будемо показувати в світі. І ми відкриті абсолютно до всіх в партнерстві, бо це не комерційний проєкт. Основна задача – максимально охопити глядача в Україні, в світі. Тому якщо хтось хоче долучитися, ми відкриті, будь ласка. Сторінка «Невидимого батальйону» у Фейсбуці написати і будемо влаштовувати спільно покази. Окей. Ви зараз підняли питання, ну, суто правового статусу жінок в українській армії. Але є ще питання, ну, неформального ставлення, так? Тобто, все ж таки проблема дискримінації і певного такого не до кінця з повагою ставлення, воно великою мірою теж присутнє. Це питання? Напівпитання, так. Ну, от ви чоловік, ви дискримінуєте жінок? Я особисто ні. Але я знаю чимало чоловіків, які до жінок ставляться, ну, так. Я вам скажу дуже просто. Чоловіки, які впевнені в собі, самодостатні, реалізовані, вони ніколи не самостверджуються за рахунок жінок. У них ніколи немає цього там «жінка не людина», «жінка друг людини» там, і так далі.
От. Чоловіків, яких є певні якісь ще теж пережитки комплексів і таких старої радянщини, да, в них ця історія є. Ну, але це треба змінювати. І це вже змінюється. Тому що жінки на цій війні довели. Вони не мали йти на цю війну. Насправді, юридично більшість з них були не зобов'язані. Всі дівчата, які в фільмі зняті, вони всі прийшли добровільно. Але вони прийшли, вони воюють, вони захищають, вони воюють на рівних, іноді краще, а російську армію вони перемагають. Здається, я досформульовував попередню свою репліку як запитання. За вашими спостереженнями, таке певне дискримінаційне ставлення має місце чи ні? Я попрошу коротко, бо нам пора завершувати. Звичайно, має. Звичайно, як і в всьому суспільстві. Це нормально, ми в процесі такому еволюційному змін. Для мене цей проект – це проект про майбутнє. Так само, знову ж таки, як і дрони. Я хочу, щоб в суспільстві була повага до кожної людини. Щоб ті цінності, які ми пронесли через Майдан, ми оцінювали один одного передусім як люди, за особистими якостями. От в усіх цих напрямках, які ви сьогодні озвучили, я щиро бажаю вам успіху. А тепер мушу передавати слово новинам культури, які вам представить прямо зараз, без рекламної паузи, Артем Глєбов. Артеме, тобі слово. Дякую, вечір добрий. Сьогодні розкажу про українську фортецю, яку хочуть внести до списку всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Окрім того, буде про таке.